Це головне управління пенсійного фонду в області. 80-річний Василь Пивовар живе в Тернополі. За його словами, отримує пенсію у відділенні пенсійного фонду. Чоловік демонструє маску і розповідає, навіщо прийшов в управління. Хочу подивитися, чи мені перерахували пенсію, чи не перерахували. А ви знаєте, зараз карантин? Знаю. Може, вони вам повідомляли, що дистанційно, чи дзвонити треба? Повідомляли. Ну, не вони, а по телевізору, по радіо говорять. Хочу знати, що робиться. Як по телефоні я дзвонив, вони відповіді не дають, то трубки не підіймають. Іду, попитаю. За словами начальника головного управління пенсійного фонду в області Ігоря Москалика, для отримання інформації просять звертатись дистанційно за номером телефону 23-61-93 або через веб-портал Пенсійного фонду України. Подати заяву про призначення пенсії або отримати довідки можна через онлайн-сервіси. В умовах карантину 284 тисячі пенсіонерів Тернопільщини отримають виплати вчасно у повному обсязі, каже Ігор Москалик. Також хочу вас запевнити, що фінансування виплати пенсії в березні місяці йде в звичному режимі. Тобто у нас графік 4 по 25 число, повністю пенсіонери вчасно отримують пенсію. Станом на 20 березня вже 80% пенсіонерів нашої області отримали пенсійні виплати. Пенсійний фонд в умовах карантину повністю призупинив виїзні прийоми громадян, зустрічі з трудовими колективами та зустрічі з студентами. Начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду області Олександр Томчук розповідає, що варто знати пенсіонерам при користуванні веб-порталом Пенсійного фонду України. Набираємо в браузері посилання портал pfu.gov.ua. Попадаємо на от таку загальну сторіночку, це стартова сторінка нашого порталу. Зверху є кнопочка або вхід, або реєстрація. У персональному кабінеті є можливість в розділі комунікації з пенсійним фондом зробити запити до пенсійного фонду, написати скаргу, написати пропозицію, написати просто лист з своїми питаннями, які його цікавлять, отримати величезний спектр довідок в електронному вигляді, і зразу ці довідки мають статус юридичного документа, і подати документи на призначення, перерахунок, все, що пов'язано з пенсіями. Пенсіонерам, які не вміють користуватись онлайн-сервісами, Олександр Томчук радить просити допомоги у родичів або сусідів. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.